Поліція протидіє нелегальному обігу підакцизної продукції. Тютюнові вироби на суму майже 450 тисяч гривень правоохоронці вилучили у Снятині. Проти керманича, який перевозив контрафактний товар, тамтешні детективи розпочали досудове розслідування. Наряд сектору реагування патрульної поліції Коломийського районного відділу поліції у період несення службою зупинили автомобіль «Форд Транзіт», яким керував 32-річний мешканець Снятинської громади. Під час перевірки транспортного засобу інспектори виявили у салоні ящики з цигарками із відсутніми на них марками акцизного податку. Загальна кількість – 5 тисяч пачок сигарет. Правопорушникові доведеться сплатити солідний штраф, а от контрафактний товар підлягає утилізації. Транспортний засіб разом із тютюновими виробами поліцейські вилучили. Також розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті 204 Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне виготовлення, зберігання, збут та транспортування з метою збуту підакцизних товарів. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.